По за які спеціальності ви хотіли би проходити службу? За оператором БПЛА. Добре. 21-річний Рустам сьогодні визначається із майбутньою військовою спеціальністю. Прийти сюди вирішив, бо хоче сам обирати, де служити. Каже, знає про негативний досвід друзів. І ніхто їх не питав, на яку вони хочуть, ким не хочуть стати, просто автомати в руки пішли. Тепер Рустам може сам обрати військову частину для служби без звернення до ТЦК. Такі зміни до призову за ухвалою Кабміну почали діяти з 1 жовтня. Я рахую це набагато зручніше, тому що кожен бачить себе в різному направленні виконання різних завдання. Наприклад, хтось може бути водієм, а не боїться, що стане там кимось, може штурмовиком, наприклад. Для їхнього прикордонного загону, говорить заступник начальника штабу Ігор Єськін, це можливість комплектувати бойові частини добровольцями, які бажають служити за призовом під час мобілізації. Звичайно, нам зручніше стає, тому що ми ні від кого не залежимо, ми самі працюємо особисто з людьми напряму. Відповідно, ми вже людину супроводжуємо по всьому процесу до моменту його призову до лав нашого прикордонного загону. Сама процедура призову не змінилася, окрім можливості безпосередньо видавати направлення на військово-лікарську комісію, пояснює пан Ігор. Людина до нас звернулася, пройшов певний етап вивчення його. Після цього людина подає заяву на ім'я начальника прикордонного загону, де вже обрана ним військова спеціальність, посада, на яку він буде призиватися. Далі спрямовується людина для проходження військово-лікарської комісії. По її проходженню здійснюється зарахування до списку військової частини. Подальшому людина, вже військовослужбовець, направляється до навчального центру для проходження базової військової підготовки. Втім, для військовозобов'язаного, додає, це гарантія потрапити після навчального центру у той підрозділ і на ту спеціальність, куди він планував. Втрачається якийсь момент, що він може хвилюватися, щось його там десь може обманювати, для цього виключений момент, він призначений. Він проходив підготовку базову, після цього з прибуттям вже з навчального центру він проходить підготовку за фахом, за тою спеціальністю він обрав. Як от, наприклад, наш кандидат, він хоче бути оператором БПЛА. Каже, говорити про те, що це збільшило кількість охочих долучитися до війська, зарано. Начальниця групи комплектування Анастасія Бобкова розповідає, щодня отримує до 15 дзвінків та підписувати контракт. З них приходить 5 осіб за місяць. Може відмовити у випадку, якщо людина була засуджена, відповідно до нього є провадження по Кримінальному кодексу України. Якщо людина не придатна до військової служби за станом здоров'я, і так само, якщо її психоемоційний стан не на належному рівні. Не виключає нова постанова і візити до ТЦК з метою уточнення даних. З таким питанням до них нерідко звертаються військовозобов'язані, пояснює офіцер групи комплектування Максим Карбівничий. Деякі персони намагаються телефонувати, щоб відновити свій військовий квиток або своє військове посвідчення військовозобов'язаного, але, на жаль, для таких схем ми не можемо надавати їм допомогу. Анастасія Кашоїд, Тамас Горозія, Суспільне новини, Черкаси.